Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Пікетники, які встановили наметове містечко 17 серпня біля будівлі міськвиконкому, з 20 серпня почали збирати підписи у жителів міста за відсторонення Олександра Сінкевича з посади міського голови міста. На момент зйомки було зібрано 300 підписів. 23 серпня музей суднобудування та флоту розпочне свою роботу виставка «Археологія автострад». Експонати приїхали до нас з Кракова. Як саме вони потрапили до Миколаєва, за яким принципом добиралася експозиція і як монтується виставка – далі у випуску. Тож, до подій. Вчора у Центральному районному суді міста Миколаєва винесли рішення щодо зміни запобіжного заходу Олексія Казимірову. Цілодобовий домашній арешт замінили особистим зобов'язанням. Прокуратура вимагала продовження домашнього арешту, мотивуючи ризиком, що Олексій Казиміров може переховуватись від слідства. Адвокат Олексія Казимірова Вікторія Жосан клопотання щодо скасування цілодобового домашнього арешту подала через погіршення стану здоров'я Олексія Казимірова. Согласно действующему УПК, по истечении одного месяца, если появляются новые обстоятельства, защита имеет право, защита подозреваемый, прокурор, любой участник. Згідно діючого кримінального кодексу, як минає один місяць, якщо з'являються нові обставини, захист має право, чи то підозрюваний, чи то прокуратура, будь-який учасник кримінального провадження має право подати клопотання про зміну запобіжного заходу в той чи інший бік. Враховуючи, що лікарям амбулаторії, сімейним лікарям і лікарям, психіатром та невропатологом, яких викликали додому до Казимірова, він вдома стаціонарно лікувався. Призначені лікарями крапельниці та уколи. Було зафіксовано, що його стан здоров'я різко погіршився. В нього підвищилась температура. Фактично, на момент мого звернення було 30 днів, як Казиміров був з підвищеною температурою. Встановити причини підвищеної температури в умовах домашнього арешту і домашнього лікування неможливо. Ми погодились з рішенням суду. Ми його оскаржувати не будемо. Під цілодобовим домашнім арештом Олексій Казиміров перебував через підозру у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною 3 статті 382 Кримінального кодексу України «Невиконання судового рішення». Слідчий суддя Центрального районного суду Володимир Алєйніков частково задовольнив клопотання прокуратури та захисника. Цілодобовий домашній арешт замінили на особисте зобов'язання з вимогою носити електронний засіб контролю. Прийняли ми рішення запобіжний захід відносно Олексія Казимірова змінити. Не існує кримінальної відповідальності і ніколи не існувало за керування транспортним засобом без права керування. Законодавець визначив, що таке тягне адміністративну відповідальність, передбачену частиною 4 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Не існує кримінальної відповідальності за невиплати бодай кому, бодай яких коштів. Що зробили органи досудового розслідування, не вдаючись до доказів? Вони ототожнили терміни позбавлення права керування транспортним засобом і термін заборони керування транспортним засобом. Прокуратура поки не озвучує, чи буде скаржувати рішення судді Володимира Алєйнікова. На це у всіх фігурантів справи є 5 днів. Нагадаємо, 1 лютого 2011 року Олексій Казиміров на вулиці 9 Слобідська збив 20-річну Юлію Каланчеву та покинув місце дорожньо-транспортної пригоди. Дівчина від отриманих травм померла в лікарні швидкої медичної допомоги. Тоді Олексія Казимірову присудили 6 років позбавлення волі. В колонії він перебував 2 місяці, вийшов на волю достроково через діагноз пухлина головного мозку. Олексія Казимірова позбавили водійських прав та зобов'язали виплатити родині загиблої Юлії Каланчевої 249 тисяч гривень. 200 тисяч він сплатив між двома судовими засіданнями щодо обрання запобіжного заходу у травні 2018 року. За 7 років з моменту аварії, внаслідок якої загинула Юлія Каланчева, Олексія Казимірова за кермом різних автомобілів неодноразово затримувала патрульна поліція за адміністративні порушення та скоєння ДТП.
І до інших подій. Сьогодні, 21 серпня, троє невідомих скоїли розбійний напад на таксиста і забрали у нього автомобіль «Тойота Каріна». Подія сталася у селі Весняна Миколаївського району. Троє чоловіків сіли в таксі під виглядом пасажирів, після чого, погрожуючи водієві ножем, викинули чоловіка з автомобіля і поїхали. Сьогодні близько другої години до екіпажу патрульної поліції звернувся чоловік та повідомив, що щойно невідомий угнав його автомобіль «Тойота». Патрульні негайно передали інформацію всім вільним патрулям. По області було встановлено оперативний план перехоплення. Перехват. І десь вже за хвилин 10 один з екіпажів патрульної поліції в районі Терновської розвилки побачив дане авто, подали сигнал про зупинку, на що водій не зреагував, а лише пришвидшив автомобіль. Почали переслідування. До переслідування долучились співробітники СРПП з сектору реагування патрульної поліції Вітовського відділку поліції. І на одній з автозаправних станцій на об'їзній дорозі міста Миколаєва автівку було зупинено. Це близько, десь близько кривої капустяної балки. Автівку було зупинено. Особи, які знаходились в салоні, було три особи. Особи були затримані та викликана слідчо-оперативну групу для розбирання по справі. Інформація про незаконне заволодіння автомобілем «Тойота Каріна» у селі Весняне Миколаївського району наряду патрульної поліції повідомив сам потерпілий. Заявник розповів, що зловмисник викинув його із авто та поїхав в невідомому напрямку. В Терміновому регіоні була введена спеціальна поліцейська операція «Перехват» та на розшук викраденого транспортного засобу були зорієнтовані усі наряди поліції. Вже невдовзі патрульними разом із автовласником було помічено автомобіль у центральному районі Миколаєва у мікрорайоні Соляні, та поліцейські почали переслідування. Спільними зусиллями нарядів патрульної поліції та співробітників сектору реагування патрульної поліції Вітовського відділку зловмисника на викраденому легковику вдалося затримати біля автозаправної станції у селі Капустяна Балка. В салоні автомобіля, окрім викрадача, також перебували двоє громадян, їхні особи та причетність до вказаного злочину наразі встановлюються. На місці події ще зараз працює слідчо-оперативна група Миколаївського відділення поліції та інші правоохоронці. Попередню подію кваліфіковано за частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Це незаконне заволодіння транспортним засобом, що карається позбавленням волі на срок від 7 до 12 років і конфіскацією майна. Зараз з'ясовуються усі обставини події. Пікетники, які встановили наметове містечко 17 серпня біля будівлі міськвиконкому, з 20 серпня почали збирати підписи у жителів міста за відсторонення Олександра Сінкевича з посади міського голови. На момент зйомки було зібрано 300 підписів. Зараз ми збираємо підписи за його відсторонення від должності і відсторонення з должності мера Сінкевича Олександра Федоровича. Як ви до цього відноситесь? Можете виявити заявлення? Тому що підтримую позицію тварин. Вважаю, що потрібно захищати безпритульних тварин, стерилізувати і, можливо, навіть якісь притулки створювати, у кого є допомога, щоб люди брали участь. Інші жителі міста проходять повз. Лідія Шуст говорить, що підписи для звернення до депутатів міської ради почали збирати, тому що міський голова Олександр Сінкевич не виконує їхні вимоги. Щодо відсторонення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського.
Збираємо підписи за відставку мера. Збираємо підписи за відсторонення мера, так як заходів, моя особиста думка. Поводиться категорично неправильно по відношенню до городян. Справа в тому, що 17 липня на сесії міськради було підписано розпорядження про відсторонення з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин Голобродського», який з 14 на 15 липня жорстоко вбив 150 собак, соціалізованих, неагресивних, які їли з руки, які були життєрадісними собаками-посміхаками. І чомусь Голобродський разом з нашим мером вирішив, що собак потрібно вбити. І мер на одному із заходів жителями сказав: «Ви знаєте, вони так довго сиділи в клітці, що вони вже стали агресивними. Ви знаєте, я чесно дуже дивуюся, що молодий, що подає, здавалося б, надії проєвропейських заходів мер, повів себе дуже жорстоко по відношенню до тих живих істот. У Біблії написано «не убий». Мер переступив межу того, що не можна було робити». Депутат Миколаївської міської ради Лариса Веселовська підтримує збір підписів. Пов'язано це з тим, що на сьогоднішній день наш мер Олександр Федорович Сенкевич не виконує проєкти рішення, прийнятих сесією міськради. Наскільки всім відомо, згідно з законом України, рішення сесії є вище рішення, його потрібно виконувати. І коли мер оголошує публічній площині, що він не буде ветувати прийняте рішення на сесії міськради, а потім не виконує не один з пунктів цього рішення, виникає, так називається, так само, як у нас виникла ситуація з управляючими компаніями, правова колізія. Ми ніби прийняли рішення, проголосувало за це 29 із 31 депутата, присутніх в залі. І на сьогоднішній день ми не можемо ні просто зайти на підприємство, нас не пускає директор Голобродський. Ми не можемо просто навіть попросити мера відсторонити його. Ми вже не просимо про прийняття рішення. Мер зобов'язаний відсторонити директора Голобродського і не заважати працювати тимчасовій комісії. І тому підписи, які збирають люди, їх підтримую. І я теж свій підпис поставлю на цих аркуш. Депутат Миколаївської міської ради Федір Панченко пояснює законність даної процедури. З точки зору юридичної можна сказати, що ці підписи вони збирають. З точки зору юридичної можна сказати, що ці підписи вони збирають особисто для себе. І швидше за все вони потім будуть використані в таких політичних виключно цілях. І юридичних наслідків нести з собою не можуть. І в принципі я не підтримую їх вимоги і не підтримую те, щоб їх вимоги виконувалися з боку міського голови. Тому що як тільки він всім покаже, що ось таким чином можна впливати на міську владу, тут буде у нас така черга з усіх бажаючих вплинути на рішення. Мера. Тобто їм було дано конкретну відповідь, що будуть законні підстави для відсторонення, наприклад, директора, я його відстороню. Не просто голослівні заяви активістів, що от він такий чи такий. Тобто, будь ласка, давайте проведемо це в законному руслі, що, до речі, для нього, як для міського голови, в тому числі дуже важливо. Тому що, якщо він його усуне або звільнить незаконно, то це може бути в черговий раз підставою вже для його відсторонення. Мер Олександр Сенкевич через відрядження в місті відсутній. Його позиція стане відомою по поверненню. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Двадцяти чотирьом першачкам, які позбавлені батьківської опіки, подарували шкільну форму та шкільне приладдя. Подія відбулася у рамках дводенного освітнього ярмарку. Перехід до нової української школи – ключове завдання сьогодення. Сьогодні дійсно будуть на сцені дарувати шкільну форму та спортивну форму, а також шкільне приладдя і відповідно із тими портфелями. Це те, що у свою чергу дає міська влада тим дітям, які, на жаль, позбавлені батьківського опікування. Тому сьогодні це саме буде їм вручатися як символ того, що вони вже стають на шлях шкільного життя. Багацький Олександр. Я хочу продемонструвати вам ті набори, які отримали наші першочки із цієї категорії. Форми вибирали самі батьки, приходили до магазину, вибирали розмір, зріст, колір, сорочки, костюма, спортивну форму. Цей весь набір, це, я вважаю, що дуже велике підспір'я для наших опікунів. Це, не знаю, це що. Папка для тетрадок. І що? Ну, ось. А вот,
Позиции. А что тебе? Карандаши. Что тут? Ну говори, он это что? Краски, да? Или что? Это папка для труда, зайка. Папка для, да. Это линейка. Линейка. Еще что-то там. Дальше там. Краски. Я с опекуном, я ее бабушка родила. Я є опікуном, я її бабуся рідна. Софійка – моя улюблена онука, це перша. Я навіть не знаю, що сказати. Велике спасибі нашій владі, що допомогли нам в перший клас її супроводити. Бабуся також все приготувала. Бабушка теж все приготувала. Очень приятно. Нам дуже приємно. Нам придбали найкрасивішу шкільну форму, яка тільки може бути у першачка. Дуже гарний рюкзак у Колі. Правда, Коля? Коля. Ми дуже благодарні адміністрації нашого міста. Ми дуже вдячні адміністрації нашого міста. Дітям дуже допомогли. Подарували і портфелі, і шкільну форму. Ми дуже дякуємо і нам дуже приємно. Ми дуже раді і нам дуже приємно. Рюкзаки та їх вміст оплатив міський голова Олександр Сянкевич, а шкільну та спортивну форму придбали за кошти з міського бюджету. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 23 серпня в музеї суднобудування та флоту відкриється виставка «Археологія автострад». Експонати приїхали до нас з Кракова. Як потрапили до Миколаєва, за яким принципом добиралася експозиція і як монтується виставка – далі в нашому матеріалі. За цими дверима польські археологи готують до показу експозицію, експонатами якої є артефакти, знайдені під час будівництва дороги поблизу Кракова. Зараз у виставковому залі стоять фанерні ящики, коробки, поролон. В цій упаковці – експонати майбутньої виставки. Їх дістають і розміщують у скляних вітринах. Авторам виставки потрібно їх розкласти 600. Співробітник Краківського музею Альберт Заставний співставляє експонати з каталогами. З нашого терену походить цей мідяний чекан. З іншого терену, з іншої території ми маємо цей мідяний чекан, мідний чекан. Під Краків привезено його з дальших Венгер. Він до Кракова потрапив сьогоднішньою територією Угорщини. Де став виконаний 6 тисяч років тому. І його він був створений 6 тисяч років тому. Деякі зі знахідок вже зайняли свої місця у вітринах. Але вистава не складається тільки з експонатів, тільки... Виставка складається не тільки з експонатів. Інша частина – банери, де представлено понад 1000 фотографій, які розповідають про археологічні дослідження, які тривали з 97 по 2010 рік. Банери, екрани, вітрини поляки привезли з собою. Ми застали монтаж освітлення. Ну, не була то важка акція. Це не є дуже легко, тому що експозиція складається з дуже багатьох елементів. І вони важкі. Це і вітрини. І фактично привозиться виставка сюди повністю, від А до Я, зі всім. Вимагає тільки залу і розеток для світла. І підготовка, щоб перевезти хоча б до території України. А перше місто, яке приймало, то був Львів, то це тривало рівно рік. Як розповідає співорганізатор виставки Наталія Вицещук, розмірковувала обрати Миколаїв чи Одесу. Музеї я вибирала, дивлячись територіально, і там, де я рахую, є наші найкращі знахідки. І просто це якось, щоб посприяло людям зрозуміти, що вони мають і як вони можуть це потім показувати. Тобто, як звичайний, дуже добрий приклад того, що маючи в себе, ви можете зробити те саме або краще. Миколаїв – останнє місто в Україні, де виставлятимуться експонати археології автострад. Далі артефакти повернуться до Кракова. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!